Свято захисників та волонтерів, селянина на ринку «Колос». Всеукраїнський ярмарок вакансій, рушники обереги та журналісти у басейні. Ви дивитесь ТНМ «Підсумки», в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина протягом останнього тижня, дивимось далі. Розбійний напад та стрілянина в одному з миколаївських ринків. Озброєні молодики забарикадувалися в адмінбудівлі. 5 екіпажів патрульної поліції брали штурмом приміщення. Шукати роботу легко. У рамках соціального проєкту «Живи та працюй в Україні» Державна служба зайнятості організувала всеукраїнський ярмарок вакансій одночасно в понад 30 містах, в тому числі і в Миколаєві. Окрім сприяння в пошуку роботи, фахівці служби зайнятості надавали консультації, допомагали містянам скласти резюме та проводили профорієнтаційні тестування. Тетяна Базилевська-Барташевич – це миколаївська майстриня. Вона єдина в області, хто володіє унікальною технікою ткацтва. Рушники яркі, рушники різні. Кожен – це як письмо. Письмо із прошлого в будущее. Далі розповідь про ткалю та її рушники. Миколаївський обласний театр «Ляльок» відтепер академічний. Від тростяних ляльок до ростових Миколаївський обласний театр «Ляльок» пройшов значний шлях до академічного. Актори запевняють, що головне правило успіху – це любов до мистецтва. Вікторія Чернявська побувала за лаштунками театру. І 6 грудня в Україні відзначили День Збройних сил України. В умовах ведення бойових дій на сході країни саме цього дня ми особливо шануємо захисників. Далі розповіді про мужніх та сильних героїв. Я донедавна був директором школи на Черкащині. Питання піти в українське військо постало переді мною тоді, коли загинув учень моєї школи, старший лейтенант БЕВЗ Роман Миколаєвич. Перебуваючи на передових рубежах захисту неподільності і незалежності України, я відчуваю підтримку і допомогу учнів моєї школи, зокрема і учнів шкіл Луганщини, за що їм дуже вдячний. Всіх вітаю із Днем Збройних сил України і хочу запевнити, що ми, військовослужбовці, зробимо все для того, аби над вами було мирне і безхмарне небо. Ми екіпаж санітарного автомобіля. Нам доводиться надавати медичну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільному населенню. І коли ми з ними спілкуємось, то ми відчуваємо їхню підтримку. І це надає нам наснаги служити далі в Збройних силах України. Вітаємо всіх українців з Днем Збройних сил України. Наша армія міцна і ми переможемо. Я у Збройних силах лише рік. Служити легко, коли відчуваєш підтримку своїх бойових побратимів та усього українського народу. Ми дуже вдячні всьому українському народові за підтримку, адже ви надаєте нам сил та волі для нових перемог. Вітаю всіх військовослужбовців та весь народ України з Днем Збройних сил. Ми міцні, бо ми єдині. Я на війні з 2014 року. Я воював під Дебальцево, під Горлівкою. Найважчі години мені допомагала віра в Україну, за те, що за нами український народ, який молиться за нас та вірить в нашу перемогу. Я вітаю весь український народ з Днем Збройних сил України. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші молитви і за віру в нашу перемогу. На фронті найважливіше – це підтримка. Підтримка та захист. А броніки, каски – це наш фізичний захист, а от моральний – це підтримка нашого народу, те, що ми знаємо, що ми не просто так тут. Дуже велике дякую за підтримку українському народові, тому що без вас нас би тут не було. Вітаю вас з Днем Збройних сил України. Це не тільки наше свято, це свято всієї України. Миру вам, злагоди, добра. Все буде Україна. Від імені всіх військовослужбовців нашої бригади звертаюсь до Збройних сил України та до всього українського народу. Дякую народу України за підтримку, порозуміння, взаємодопомогу. Тому що якщо сильна Україна, сильний український народ, сильні Збройні сили України, і кожен військовослужбовець нашої бригади і всіх Збройних сил України буде свято виконувати свій обов'язок і розуміти, для чого він тут знаходиться на передній лінії. День Збройних сил України. Хочу побажати всьому українському народу та всім Збройним силам України, щоб око завжди було далекозорим, рука міцною, а серце безстрашним. Слава Україні! І далі про ще одне свято. Українське волонтерство зародилося з Майдану.
Тільки всеукраїнські волонтерські організації обраховуються сьогодні десятками, а волонтерів – сотні і тисячі. День волонтера – нове для нас свято. Самі ж винуватці відзначають його здебільшого волонтерською роботою. З нагоди свята волонтерів та військовослужбовців нагородили відзнаками президента України. Серед нагороджених – Наталя Чеканович. Майже що два тижні виїжджає до зони проведення АТО, аби підтримати наших українських бійців. Награда, когда ждет твой ребенок, рады тебя видеть. Награда, когда рады видеть друзья. А сейчас еще награда, когда рады видеть тебя хлопчики. Когда они звонят и говорят, приезжайте, приезжайте. Волонтер Людмила Луняка розповідає, жах Майдану відчула лише з новин, а початок війни дав зрозуміти – треба щось робити. Розстроїлася, сльози в мене були. Коли бачить техніку, коли бачить військову техніку на параді – це одне, і коли бачить, коли техніка їде вже на війну. Це таке було повне, мабуть, такий повний відпад. Журналіста-волонтер Володимир Лисюк до зони бойових дій їздить з 2014-го. Чоловік розповідає, до війська не взяли за станом здоров'я, а залишатись осторонь не захотів. Каже, нагорода – це пам'ять. Передусім, це пам'ять про тих побратимів, посестер, які вже ніколи не повернуться додому. Це нагадування про те, про що ми ніколи не повинні забувати, про ту війну, яка зараз іде в Україні. І далі мова піде про допомогу бійцям АТО. Волонтерський пост на Миколаївському автовокзалі працює вже третій рік. Він відкрився третім після Харківського та Дніпровського влітку 2015-го. Тут чергують у три зміни – звичайні городяни, які допомагають військовослужбовцям. Ну, мабуть, це довг кожного людини на сьогоднішній день. Ребята на передовій, а ми тут, говорить, в тилу, чим можемо, допомагаємо їм. У нас є ще помічники, це наші волонтери непосередньо, які готують, приносять сюди. Наші неравнодушні жителі міста, які приходять сюди з дітками, приходять самі, щось готують, щось вкусненьке таке, тому що хлопці приїжджають, бутерброди бутербродами, а їм хочеться щось домашнього такого там. Справжнім подарунком для волонтерів став приїзд зранку на пост небайдужих миколаївців, як годиться, не з пустими руками. Я знаю, що завжди необхідна допомога. Я благодарна тим добровольцям, які тут ежедневно дежурять, які тим, я вважаю, що волонтери всі ті, хто приносять сюди їду для ребят, для солдат, для того, щоб було комфортно. Ну і по мірі сили і можливості, тим, що потрібно завжди, це одноразова посуда, кофе, чай, там, майонез, колбаси. Волонтери підрахували, за час існування посту тут побувало понад 100 тисяч військовослужбовців. Тут зберігається колекція шевронів, які в дарунок бійці залишають волонтерам. Частина з них прикрашає стіни кімнати, а інші готують до нового стенду, де планують розмістити всі шеврони. Наразі їх зібрали понад 1000. Наталя Приходько, ТНМ, підсумки. Програма «ТНМ підсумки» триває, і ми продовжимо говорити про волонтерство. Сьогодні до нашої студії завітав гість – це Денис Барашковський. Він є координатором волонтерського посту на автовокзалі. Денисе, добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії. Цього тижня відсвяткували День волонтера. Він відзначався 5 грудня. Так, давайте трошки ми пригадаємо, коли все це почалось? Ваші емоції, ваші відчуття? Чому, власне, ви особисто почали волонтерити? Доброго дня. Ну, сама ідея створення волонтерських постів в місті Миколаєві принадлежала моєму другу і організатору, соорганізатору волонтерського поста нашого на автовокзалі Саші Левіцькому. Він побачив у Фейсбуці пост Харківського волонтерського поста на железнодорожном вокзале. Он обратил внимание, показал мне, говорит, давай сделаем это в Николаеве. Когда мы начали мониторить сеть, когда мы начали общаться с волонтерами, оказалось, что в Днепропетровске на ЖД вокзале уже существует второй пост. Он открылся буквально месяц. Это был 15-й год. Это было лето, это был июнь. Окей, я поехал в Днепропетровск. Я встретился с координаторами, с Натальей Хазан, с Наташей Шишендой Днепровского уже на сегодняшний момент поста. Проговорили, они мне, так скажем так, дали основные вводные.
как происходило, что, с кем договаривались. Мы приехали в Николаев, встретились с нашим волонтерским кругом. Я говорю, ребят, вот есть такая идея, возьмитесь, пожалуйста, кто хочет. Мы там собрались с нашим, да, таким ядром волонтерским. Вот, ну, как бы ЖД «Вокзал» попросила Ира Абрамова, а мы, нас попросили, да, то есть мы когда приняли решение заняться автовокзалом. Все, вы как бы знаете, как это все было, да, мы пришли к тому мэру, еще Гранатурову Юрию Исаевичу, обратились, чтобы он помог нам соединиться, да, то есть переговорить с руководителем, с владельцем автовокзала, с владельцем ЖД «Вокзала». Организация постов происходила одновременно. Мы ездили и на ЖД, и на авто, помогали договариваться на ЖД, много вопросов, разговаривали с авторуководством, да. Вот. И, в принципе, в течение месяца были запущены летом, 4 і 10 июля були відкриті два волонтерських поста. Дивіться, ви домовились так з керівництвом цих вокзалів, вам дають цей пост. Це була кімната тільки, маленька кімната, там нічого не було, наскільки я пам'ятаю. Як, скільки часу вам знадобилося, щоб заповнити цю кімнату? Адже проста кімната – це мало. На той час було. Це вірно, виділили дійсно пусте поміщення, і за то їм велике спасибо. Более того, ну, руководство Междугородного вокзала я отдельно выделяю, да, от нас слово спасибо и благодарю их, потому что за 2,5 года существования они не берут с нас плату за коммунальные услуги. А счетчик, поверьте, зимой особенно работал там на полную. На примере других постов я знаю от наших координаторов по Украине, на некоторых автовокзалах берут оплату коммунальных. То есть это были бы десятки тысяч гривен за год, поверьте. Поэтому мы благодарны им, спасибо им, да, что они там на социальные, там 1 или 2 гривны у нас, ну, аренда, социальное помещение. Все официально, да, то есть мы, действительно была пустая комната. Ну вот я вам скажу так, мы пускали в эфир, в социальные сети громады Николаева обращение. Надо стулья, надо столы, надо тумбочки, холодильники, продукты питания потом, да, то есть все эти какие-то моменты, с которыми мы сталкивались впервые. И сами проходили где-то, ну, не очень правильно делали, где-то упреждали и делали настолько классно, что потом нашим координаторам других областей Украины, других городов мы подсказывали, как сделать, чтобы было эффективно. Например, острая проблема – это третья-четвертая волна, конец 15-го, начало 16-го года «Аватары». Мы не знали, как поступить, и каждый волонтер принимал решение на свой страх и риск, как бы, как быть с этим человеком, да, потому что от нас не выходила эта информация, мы держали это глубоко в себе и в своей команде, что были эти проблемы. Потом мы собрались, встретились с военными психологами, с нашими друзьями, которые наш пост ведут и тренировали, и проводили тренинги обучающие для волонтеров. С Батынской, с Цукановой, с Леной Батынской, с Таней Цукановой, с другими девчатами. И было принято тогда правильное решение. Выпивший – это не военный. После этого мы повесили везде на наклейки на посту, что мы выпивших не принимаем. Да, у нас там были какие-то моменты, какие-то сложности, но это, знаете, как говорится, рабочие моменты. Суть, идею волонтерского поста, идею этого служения, они никак не изменили нашего отношения, но, по крайней мере, мы где-то стали тверже, где-то стали убежденнее в своей правоте, что именно так мы должны делать. Вот. Ну и как бы, да, наша позиция не меняется. И вот третий год работает пост, помогая военным, это жемчужина Николаевской области в качестве волонтерского примера. Денисе, скажите, вы рассказали, что облаштували пост. Небайдучі миколаївці та підприємства вам дают продукты. Где вы берете людей, які безоплатно там чергують? Де ви їх шукаєте? Чи вони вас знаходять? Ну, дійсно, це взаємно. І ми відкривалися, коли, ну, от в перший день відкриття ще один із наших координаторів, у нас з'явився дежурний Люда Луняка. Вона прийшла дежурити, вона узнала в соціальних сетях, вона також активно допомагала і бачила, і переживала ті події, які відбуваються, і хотіла себе реалізувати своє внутрішнє бажання, потенціал, да? То есть, як чоловік може прийняти участь і відреагувати на події, які відбуваються, війна і так далі. І вона прийшла до нас з першого дня, вона у нас дежурила, через місяця три вона стала у нас
одним из координаторов, координатор дежурств. У нас все вот распределено между собой. У нас есть вот Наталья Барашковская, она занимается продуктами, одноразовой посудой. Я занимаюсь там общие вопросы, какие-то конфликтные ситуации. Саша Левицкий, форс-мажор и так далее. Люда Луняка, дежурство. Также и люди. А за это время, за три года на пост, ну, через пост, условно говоря, прошла, ну, наверное, половина волонтеров актива Николаевского, которые участвуют и в других проектах. Вот. Кто-то появляется, кто-то уходит. По работе у кого-то появляется окно, они возвращаются опять. Вот сейчас, совсем недавно, у нас закрылась три дня назад практика университета имени Сухомлинского. У нас проходили третий и четвертый курс психологи практику. Так я вам скажу, вчера я дежурил на посту в первую смену, и на вторую смену записалась девочка с этого университета, которая уже практика прошла. Мы им закрыли практику, но ей настолько это вошло в сердце, знаете, внутрь, и она пришла дежурить. То есть вот о чем мы говорим с вами вот сейчас в этой передаче. И те люди, которые хотят себя проявить и которые понимают, что время их тоже должно, они должны тоже поучаствовать в этом вопросе, свою частицу отдать. Они нас с вами услышат, и они найдут нас, и появятся новые волонтеры, новые дежурные на посте, на николаевских постах. Денисе, я знаю, що у вас на посту є така книга відгуків, і ваші бійці там пишуть побажання, якісь теплі слова. Ви ж, мабуть, їх перечитуєте інколи, може, коли вам важко, може, коли не вистачає сил, може, якісь там думки вас оточують, як то кажуть. Що особисто ви відчуваєте, коли читаєте ці слова саме в цій книзі? Кроме того, что у нас есть книга, у нас еще есть и флаги, они исписаны словами благодарности. И флагов настолько много, что мы сложили уже седьмой флаг, они у нас семь флагов просто сложены и лежат, ждут своего часа в музее, да, там когда-то их время наступит. Бойцы хотят оставить, конечно же, ну, пожелания. Основной месседж, который от них исходит, это, конечно же, если бы не вы, то мы бы проиграли или у нас бы ничего не получилось. Я не думаю, что может быть настолько так, как бы, но оно очень приятно осознавать, что в том числе и мы, вот я, когда занимаюсь там поисками, договариваюсь, какие-то сложности, или там кондиционеры, или холодильники, оно не так мне греет, когда я прихожу сам дежурить на пост, я клянусь вам. Я когда подежурю, сварю чаю военному, поговорю с ним, расспрошу, за себя расскажу, там, поделимся какими-то мнениями, я тогда оттуда выхожу более наполненным, ну, наверное, счастливым. Вот я ощущаю себя тогда счастливым человеком. То, что они оставляют, они... У нас, во-первых, коллекция шевронов огромная. Ну, наверное, одна из самых крупных в Украине. Ну, может, там вот в Харькове он раньше открылся, и больше ротаций в Днепре военных. Но у нас реально огромная коллекция. Ведь это люди отдают, военные отдают свою идентификацию к военных, к военной части. Это их личное. И вот они отдают для себя... Ну, самое важное, оставляют у нас на посту самую важную свою частицу, его название части, в которой он служит. Это показатель, наверное, да, то есть оно у нас как-то так все открылось, с Божьей помощью, поверьте, и легко, так что такая положительная там атмосфера на посту. Денис, у нас не так багато часу, давайте ми ще розкажемо нашим телеглядачам буквально коротко, що ще один піст у нас відкрився, так, на Миколаївщині, і да. Кому ви б хотіли подякувати? Летом 2017 года у наших друзей, волонтеров Первомайска, они, вот мы с ними советовались, у них была идея сделать подобный волонтерский пост. Они обратились ко мне, мы смогли скоординироваться с главой Первомайской райдержа администрации Владимиром Бовком, очень плотно и четко отработали механизм взаимодействия, встретились с руководством вокзалов, поехали туда, выделили помещение. Я вам скажу честно, пост был открыт за три дня. Ну, реально аврал, но это эффективный аврал. Да, сейчас они там что-то там утепляют, что-то улучшают, ну, такие внутренние уже улучшения, но пост работает уже полгода. Вот, у нас в Николаевской области в этом случае номер один, потому что в Николаевской области три поста волонтерских открыты, они функционируют, ну, грубо говоря, вся область покрыта. Для нас это честь, что я как бы к этому имею отношение. А отдельно, ну, огромная благодарность, вот, самым нашим, тем партнерам, которые были с самого начала, это первый хлебзавод. Просто низкий поклон этим руководителям, которые беззаветно приняли нашу просьбу. И мы все время получаем свежий хлеб. Это Lactalis,
йогурты, которые нам поставляют постоянно. Это компания «Мина», которая поставляет печенье, муку, из которых наши волонтеры берут продукты и сами потом готовят и приносят эти продукты. Ну и самое главное, огромная благодарность — это нашему обществу. Наши горожане, наши николаевцы этот пост содержат. Именно они приносят продукты, именно они заботятся о том, чтобы было какие-то деньги, которые покупаются, у нас есть, с этих денег покупаются продукты, у нас есть отчеты по этим деньгам. Поэтому я благодарен нашей громаде, пост существует благодаря вам. Денисе, дякую. Бажаю вам та вашим публічникам, як то кажуть, здоров'я, насамперед, наснаги, розуміння родин – це головне. І хочеться вірити, що вже в найближчому майбутньому цей пост не буде виконувати функцію, яку він зараз виконує, буде як музейна реліквія. Нарешті у нас буде мир. Дякую вам. Дякую. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про волонтерство, про волонтерський пост на автовокзалі. І у студії у нас був гість – це Денис Барашковський, координатор волонтерського посту. У Миколаєві озброєні молодики здійснили розбійний напад на адмінбудівлю ринку «Колос». Зловмисники намагались викрасти 300 тисяч гривень. Є постраждалі. Подробиці далі у сюжеті. Близько 7 години ранку до поліції надійшло повідомлення про нападників зі зброєю на ринку «Колос». На місце події виїхали 5 екіпажів патрульної поліції. Як виявилось, 18 невідомих озброєних чоловіків намагались потрапити до будівлі адміністрації ринку, де зачинились охоронці. Молодики, застосувавши пристрій сльозогінної дії та вибивши двері, увірвалися в приміщення. Невідомі особи, це більше 15 осіб, увірвались до адміністрації ринку та заблокували охорону. Попередньо застосувавши зброю, невідомі особи заволоділи грошовими коштами близько 300 тисяч гривень та намагались втекти. Охрана закрилася внутрі, вони вирвали вікна, повиламували і залізли через друге приміщення, через другу кімнату. І вже там почали бити охрану. Після того, коли приїхала поліція, там вони забарикадувалися внутрі. Затримані ж кажуть, приїхали влаштовуватись на роботу. Чому обрали такий спосіб? Пояснити відмовляються. Попередньо відомо, що всі ці чоловіки з різних областей України. Штурмувала поліція. Почому? Не знаю. От це все оружие, це ваше? Яке оружие? А от лежить з'яте. Я не вижу. У мене там був тільки пістолет. Пістолет який? Да. У нас прямо місце розрішення. Я прийшов встраюватися на роботу. Должны були вийти якісь люди просто відсюди і все. І уйти. А ми повинні були поставити тут перед входом, дождатися директора ринку. Правоохоронці затримали всіх нападників. Наразі розпочато кримінальне провадження. Вилучено зброю, гільзи, помпова рушниця, а також інші речові докази по справі. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбійний напад. Зловмисники будуть затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. До лікарні з ознаками отруєння газом шпиталізовано 3 охоронців та прибиральницю. Крім того, один з полісменів під час штурму травмував руку. Наталя Приходська, Валентина Гурова, ТНМ. Підсумки. Вперше у Миколаєві організували всеукраїнський ярмарок вакансій. Отже, яка статистика безробітних та як відгукнулись люди на захід, розкажуть наші кореспонденти. У рамках соціального проєкту «Живи та працюй в Україні» Державна служба зайнятості організувала всеукраїнський ярмарок вакансій одночасно у понад 30 містах, в тому числі і в Миколаєві. Таку акцію організували в гіпермаркетах з великою кількістю відвідувачів. Тут роботодавці шукають людей на вільні вакансії. Серед них – продавці, касири, охоронці, кухарі, прибиральники, водії. Загалом – понад 70. Я думаю, це актуально як для Миколаєва, так і для всієї України, тому що на сьогодні є кадрова потреба у роботодавця. Це можливість знайти місце, робоче місце, яке є легальне, яке є, де є соціальний пакет, де людина може забезпечити себе в майбутньому якимось пенсійними відшкодуваннями, розумієте? Це, я думаю, є великий-великий плюс.
Співробітники служби зайнятості зазначають, згідно статистики, сьогодні безробітних вдвічі менше, ніж торік. Безробіття не стає меншим. На сьогодні, ну, ми знаємо, стан ринку праці, він такий мінливий. І сьогодні відкриті шляхи до Євросоюзу. Молоді люди, на жаль, виїжджають працювати в Польщу. І якщо ми будемо казати такі робітничі професії, які актуальні сьогодні в Україні, але зарплата в Польщі на декілька разів вища. Окрім відкритих вакансій гіпермаркетів, городяни мали можливість скористатись базою служби зайнятості по області. Вони просто приходять, знайомляться з вакансіями, вони мають можливість безпосередньо поспілкуватися з роботодавцем, заповнюють запропоновану підприємством анкету, залишають її тут, спілкуються з роботодавцем, з представником роботодавця, спрямовуються до відділу кадрів для подальшої співбесіди. На заході можна зустріти людей різного віку, проте всі вони схожі в одному – шукають роботу. Декого звільнили через скорочення штату, інші не можуть знайти роботу після проходження військової служби. Ось як, наприклад, Василь Чолпан. Чоловік 2 роки не може працевлаштуватись, вважає такі заходи корисними та актуальними. Перший раз прийшов, потрібна робота. С армии ушел, бо сім'я, 2 дітей появилось. Ну, нужно как-то продвигаться дальше. Конечно, полезно. Ну, а так бегать, тоже не знаешь, куда попадешь. Тут уже как-то увереннее, что на нормальную, может, работу найдут. Анна Малиновська на обліку в службі зайнятості майже рік. До цього працювала, проте після декретної відпустки жінку звільнили. По образованию психолог, но последние 6,5 лет работала в инспекции по подготовке к дипломированию моряков в Николаеве. Конечно, полезно, конечно, помогают. Во-первых, больше предоставляют выбор работодателя о работе. Во-вторых, все-таки какая-то материальная поддержка, вот пока определишься с работой. Катерину Мариновську також звільнили після декретної відпустки. Жінка розповідає, хоч не знайшла тут потрібну для себе вакансію, не залишає надії. Хочеться зарабатывать, зарабатывать больше, посмотреть, які є варіанти. Поэтому прийшли сюди. Перший раз на учеті. Думаю, більшому проценту граждан все-таки такі ярмарки будуть полезні. Потому что список вакансий достаточно широкий, плюс скоро открытие нового филиала, я думаю, будет еще варианты для работы. Вот. Поэтому, думаю, такие ярмарки полезны. Окрім сприяння в пошуку роботи, фахівці служби зайнятості надавали консультації, допомагали містянам скласти резюме та проводили профорієнтаційні тестування. Загалом ярмарок відвідали понад 200 миколаївців. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, ТНМ «Підсумки». Цикл тренінгів для миколаївських підлітків. Мотиваційний спікер з Києва Андрій Руденко розповів молоді, як подолати свій страх та обрати власний шлях у житті. Тренер відвідав понад 200 шкіл України. Цього разу завітав до Миколаївської академії дитячої творчості. Андрій Руденко розповів підліткам, що таке зона комфорту та як з неї вийти, як почати рухатися до своєї мрії та повірити у власні сили. Мотиваційний спікер наводив приклади з власного життя. Тренінг відвідали 100 учнів. Психологи говорят, что 50% твоего успеха зависит от окружения. Другими словами, с кем поведешься? Они говорили, жизнь полная отстой. Покупать или не покупать? Я говорю, ну посмотрите, Бог нам солнышко дал, так хорошо сегодня, так тепло. Это то же самое, что человек идет в темноте, и ты резко на него прожектором, свет. Он такой сразу же, нет, замолчи, все ужасно, все отвратительно. Одна думка, то, что говорят батьки вдома, то, что говорят родичи, то, що кажуть в школі. А є ще людина-практик, який і психолог, і соціолог, і письменник. І на власному прикладі розказую молодим людям, як слід ставати на тропу життя. Цього тижня в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Хмарьова відкрилась 6-та книжкова виставка «Форум». Це традиційний захід для Миколаєва, адже саме тут миколаївські письменники та видавці презентують свої книжкові новинки.
Програма форуму передбачала три локації. Перша присвячена обласним газетам-ювілярам. На виставці можна було побачити і найстаріше друковане видання Миколаївщини – «Южну правду». Газета в нинішньому році святкує своє сторіччя. Кілька районних видань майже наблизились до такого віку, відзначають своє 85-річчя. Все их издания хранятся в нашей библиотеке постоянно, и они сегодня представлены на нашей книжной выставке. То есть можно посмотреть, какой была газета в начале своего пути и какой она стала сегодня. Господарі форуму ознайомили його учасників з тією частиною бібліотечних фондів, що складається з книг миколаївських авторів. Если говорить о краєвіденні, то мы отмечаем, что интерес очень повысился. Интерес как раз вот каким-то таким неизведанным страницам, да, читают также и наших местных авторов, которые пишут художественную прозу, поэзию. То есть вот сегодня тоже будут у нас презентации как раз наших авторов, которые мы делаем по просьбе наших читателей. Миколаївські автори привезли на форум свої останні твори. Вони друкуються в рамках обласної програми з підтримки книговидання. Номінант на державну премію імені Шевченка Оксана Смола презентує збірку своїх новел «Вітрильник у Божих долонях». Зазначає, що теми не шукала – «Пролай життя». Це насамперед антивоєнний твір. Взагалі сутність маленької, звичайної людини в оцьому горнилі війни. Ми всі зараз переживаємо цей посттравматичний синдром. Хтось більше, хтось менше. Це не тільки учасники, це переживає, от як постчорнобильський синдром, про який говорила літературознавиця Тамара Гундурова, от так само сьогодні, на жаль, Україна переживає ще один ось цей душевний біль. Інший автор – Ангеліна Кріхелі – працює для дітей. Цю категорію читачів, за її словами, найважче зацікавити. Тому, коли книга має зміст, автор починає працювати над її формою. Сначала рождается мысль, которую хочешь передать, а уже потом ты выбираешь форму, в которой она будет подана. К примеру, «Найденыш», который вышел был издан одним из первых, сначала был написан, потом прошло несколько лет, он отлежался на полочке. Я несколько раз его редактировала, прежде чем поняла, что я хочу туда добавить какую-то интерактивную составляющую. Побачили учасники форуму і новинки української книги. Фонди обласної наукової бібліотеки поповнились за рахунок виділення з обласного бюджету 700 тисяч гривень. Іншою локацією книжкового форуму став краєзнавчий відділ обласної наукової бібліотеки. Там відбулась презентація телепроекту «Справа номер». Перетворити архівні матеріали на документальні фільми і зробити до сьогоднішнього моменту невідомі факти з історії Миколаївщини доступні широкому загалу. Це мали на меті ініціатори телепроекту – співробітники обласного центру пошукових досліджень. Розсекречення багатьох справ, за словами науковців, змусило по-іншому подивитись на історичні факти. Дуже важко просто відкрити архівну слідчу справу, наприклад, в архіві СБУ, да? І провести певну реконструкцію, вистроїти якийсь логічний ряд, робити висновки. Скажімо так, важкувато. Приходилось працювати дуже так скрупульозно, вчитуватися. Проект транслюється на телеканалі «Миколаїв» вже 3 роки. Режисери використовують різноманітні прийоми, щоб залучити телеглядача. Серед них – історична реконструкція. Адже завдання сценаріста – перетворити купу архівних матеріалів на цікавий документальний фільм. Презентували нову рубрику проекту «Кримінальна Миколаївщина». Кожна кримінальна справа – це вивчення окремого пласту історії. Пласту історії нашої Миколаївщини, України і як людина діяла в тих чи інших обставинах, що змусило її вчинити той чи інший вчинок, які були обставини, її життя, загальнообласні обставини. Справа Комінського, ми сьогодні, власне, будемо дивитися цей відеофільм. Надзвичайно цікава справа. Таких історій, перетворених на 20-хвилинні фільми, вже вийшло на екрани майже 70 серій. Автори проєкту готують нові. Наталя Приходько, ТНМ, підсумки.
Миколаївський краєзнавчий музей поповнив свої фонди рушником авторства Тетяни Базилевської-Барташевич. Майстриня – єдина в області, хто володіє унікальною технікою ткацтва. Далі розповідь про ткалю та її рушники. Тетяна Базилевська-Барташевич – заслужений майстер народної творчості України. Здається, що має всі нагороди, які може отримати майстер народної творчості. Відома тим, що єдина на Миколаївщині працює в техніці перебірного ткацтва. Так, чуть лише в одному місті України – Кролевці. Саме там навчалась і наша героїня. Путь був дуже длинним, дуже цікавим, дуже таким експериментальним. Мені хотілося бути і художником, мені хотілося, розумієте, і рисувати, і ткати, і щоб це було і живопись, щоб це були і нитки. А ну от я коли поступила в це училище, я поняла, що іменно художественне ткачество мені розкриє всі ці границі. Майстриня відійшла від традиційної біло-червоної гами. Ми бачимо різнокольорові рушники з орнаментами, що переносять нас у давньогрецьке місто Ольвію чи в Трипільське поселення. Ви коли приходите на виставку, ви не бачите, це якийсь там сухий орнамент, кажуть, ну все однаково, як-то все, ну там, ну неінтересно. А мені хочеться, щоб люди, коли приходять на виставку, їм було цікаво. Щоб рушники їх удивляли, щоб вони їх радували, щоб постійно спрашували, а що це? Дивуються тканим рушникам і колеги Тетяни Базилевської-Барташевич. І справа не тільки в унікальній техніці виконання. Рушники яркі, рушники різні. Кожний – це як письмо. Письмо із прошлого в будущее. Потому что, вот, может быть, смотрим, да, вот, кому-то тот орнамент нравится, кому-то тот нравится. Но если мы почитаем название рушников, это строки из мотивов поэзии Шевченко, а также строки из авторских стихов Татьяны Анатольевны. Поезія – ще одна грань творчості Тетяни Базилевської-Барташевич. Один, написаний спеціально до відкриття виставки вірш «На крилах тканих рушників», майстриня зачитала. На крилах тканих рушників намалюю свою долю, і серденько заспіває про кохання, волю. Полетять вони за обрій, по степам без краєм, прославляє Україну, іншої немає. Талант поета може й спадковий, адже майстрині є праправнучкою Родіона Шевченка, правнука молодшої сестри великого кобзаря Ярини. Тому Тетяна Анатоліївна чимало своїх рушників присвятила саме Тарасу Шевченку. Серед них і її дипломна робота, виткана у 1979 році. Підрахувала майстрині, скільки всього вона виткала рушників. Діло в тому, що я составляю список, каталог выставок своих работ, которые представляю. И указываю, у меня на каждой работе, на каждом рушнике на панно размеры. Там 200 на 30, 300 на 50 – это размер рушника, 250 – это длина рушника, а 30-40 – это ширина рушника. И я взяла калькулятор и посчитала вот эти все длины рушників, и у меня получилось 120 метров. Такі працездатності дивуються і близькі місткині, і її учні. Серед них вже відомі майстри. Вот это ее преданность делу, преданность мастерству. Это титанический труд, и очень много нужно потратить времени не только для того, чтобы сделать, но а еще больше времени, наверное, на то, чтобы придумать, продумать. Это же каждая ниточка, каждое переплетение имеет свою жизнь. Да? Состоит, это как вот жизнь состоит из молекул, так вот каждый рушник состоит из каких-то маленьких переплетений. Яскравим прикладом такої копіткої праці є колекція рушників «Квітуча веселка». На неї майстриня витратила 2 роки свого життя. Продумувала кольорову гаму, орнамент. Кожен колір відповідає не тільки своєму місцю у веселці, а й квітці. Мак, чорнобривці, соняшники і дубочок обрані ткалею не випадково. Кожен з них потужний оберег, як і, до речі, і сам рушник. Олена Міщенко, Ігор Чорний, спеціально для програми «ТНМ Підсумки». Ось вже майже півстоліття Миколаївський обласний театр «Ляльок» готує для малечі казкові вистави. За цей час у закладі з'явились нові актори, сучасні декорації та прогресивні підходи до спектаклів. Наразі колектив театру в очікуванні. Незабаром їм мають офіційно надати статус академічного. Вікторія Чернявська побувала за лаштунками театру.
Повна реставрація будівлі, перші класичні спектаклі для дорослих, власноруч створені ляльки, гастролі в області та за кордоном. Співробітники театру розповідають, разом із закладом пережили як неочікувані падіння, так і творчі злети. Ми в першу чергу працюємо для удовольствия зрителя, для того, щоб зрителю було хорошо, комфортно, уютно в нашому театрі. І, звісно, самі від цього отримуємо громадне удовольствие. Знаєте, як Фрунзик говорив, якщо тобі буде приємно, то і мені буде приємно в фільмі «Мінімінно». Тобто, от це якраз той випадок. Путь був добрим, творческим і дуже цікавим. У театральній трупі 18 акторів. Кожен із них, окрім сценічної майстерності, має володіти всіма типами ляльок, контролювати будь-які рухи іграшки. Деякі персонажі потребують колективної роботи двох або трьох осіб. Акторка Ганна Олійник 15 років працює у театрі ляльок. Вона грає переважно ліричні ролі – принцес, снігуроньок та фей. Дівчина каже, хоч робота і виснажлива, та без сцени не уявляє свого життя. Більше всього подобається глаза дітей, глаза зрителей, які вот смотрять на тебе і вірять. В якому стані ти не був, які б проблеми у тебе не були вдома, в якому фізичному стані би ти не був, але це одразу і адреналін, і сили, в общем, невозможно просто передати вот эти дітські глаза іскрені. У залі театру офіційно 96 місць. Але, як розповідають актори, зазвичай тут аншлаг і доводиться вміщувати більше людей. Переважна частина репертуару – дитячі спектаклі. Як правило, маленькі відвідувачі на вистави приходять разом із дорослими. Нам подобаються кукли, розвлечення подобаються такі. Вирішили прийти, представлення подобаються. Дуже подобається, намного полезнее, чем смотреть дома телевизор. Намного познавательнее, ей очень интересно. Она общается с детками, ну и много здесь берет хорошего. Зацепило тем, что оно в первую очередь поучительно для детей. Учит нравственности, тому, чого в нинішнє время, можна так сказати, ну, не хватає. Зважаючи на популярність місцевих лялькових вистав та сучасний репертуар, експертна комісія Міністерства культури України вирішила надати Миколаївському обласному театру ляльок звання академічного. Офіційну назву замінять після засідання сесії обласної ради. Керівництво закладу сподівається завдяки новому статусу збільшити кількість творчого колективу та розпочати додаткові проекти. Нині планується відкриття філії театру ляльок на базі Миколаївського зоопарку. Від розтяних ляльок до ростових Миколаївський обласний театр ляльок пройшов значний шлях до академічного, який запевняє, що головне правило успіху – це любов до мистецтва. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Артем Белібов, ТНН, підсумки. Тим часом добігає кінця спартакіада для журналістів. В одному з міських басейнів відбулись змагання з плавання та стрибків у воду. За протистоянням працівників ЗМІ спостерігали і наші кореспонденти. Спартакіада працівників медійного простору щорічно розпочинається у січні і триває майже до кінця року. Працівники ЗМІ протягом цього часу змагаються у 14 різних видах спорту. Останній – турнір у басейні. Чоловіків розділили на групи по 4 учасника. Жінки змагались окремо. Результати запливів та оцінки за стрибки підіб'ють і внесуть до таблиці загального заліку. Після чого вже по закінченні всіх цьогорічних змагань визначать переможця та призерів. Сегодня мы плаваем на короткой воде, дистанция 25 метров вольным стилем и плюс состязание прыгунов в воду. Ну, таких соревнований мало кто проводит, но у нас тут смельчаки есть, будут прыгать с 3 метров. Я всегда принимаю участие в тех видах, в которых считаю, что я могу что-то показать. Это в основном стрельба, плавание и в субботу с удовольствием поучаствую в настольном теннисе. І такими подіями запевнився цей тиждень. Наступного тижня будуть інші, і ми будемо уважно слідкувати за ними. А я бажаю вам усього найкращого і гарних та позитивних новин. До побачення!